Благодаті, взаємопорозуміння, миру в душах, у серцях, в Україні, в цілому світі. І нести радість Христову. Здоров'я, всіх благ, щоб народжений Ісус приніс щастя і долю нашій державі Україні, щоб перестала в ній бути війна, та яка зараз ведеться. І все краще для нашої України.
Побажаю, щоб Божа благодать завжди в їхніх серцях перебувала, і хай маленький Ісусик завжди їх оберігає. Алі!